ЗСУ не можуть спинити наступ росіян на Покровському напрямку. Так оцінив ситуацію на найгарячішій ділянці фронту український військовий журналіст Богдан Мирошников. Він каже, що загарбники кидають у бій купу нових підрозділів та свіжих резервів. І так просування ворога стабільно, високе і щоденне. І все ближче перспектива боїв за Новогродівку, місто на захід від Очеретиного. Не виключено, що це може статися набагато швидше, ніж можна подумати, констатує журналіст. Також додам, що на шляху до Новогродівки у росіян ще два населених пункти – Сергіївка-Новожеланне та Орлівка-Миколаївка.